Саме з цього місця хлопчик випав із другого ярусу лабіринту, що у дендропарку Кропивницького. Дитина вдарилася головою об асфальт, після чого її забрала швидка. Про подію у соціальній мережі написала очевидиця. 16 липня близько 18:00 я стала свідком, як хлопчик випав з другого ярусу дитячого лабіринту, що біля фонтану, головою об асфальт. Свою дитину в лабіринт я не поведу. Привела трирічного хлопчика на атракціон його бабуся. Зв'язатися з рідними постраждалої, дізнатися про стан дитини журналістам CBN не вдалося. Дитину оглянула бригада швидкої. Відмовився від госпіталізації, ушиб, гематома правої височної області. Адміністратор дендропарку пояснює, огляд на справність атракціонів проводять що 3 години. Сітка була цілою. Яким чином утворилася дірка, не розуміють. Мене набрав оператор і сказав, що случилося ЧП, що дитина випав з 2-го поверху. На лабіринті я була в течение 3 хвилин. Я вже бачила, як дитина знаходився на руках у бабушки. У дитина не було видимих повреждень, не було ні крові, нічого. Руки, ноги були цілі, мені вдалося їх осмотреть. Наразі керівництво дендропарку погоджує з постраждалою стороною компенсацію. Сітку на лабіринті планують замінити або посилити вже в найближчий час. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Майже 14 мільйонів готівки арештувала апеляційна палата Вищого антикорупційного суду в колишнього очільника області та його посібника. Про це журналістам CBN повідомили у прес-службі ВАКСу. Екс-голову облдержадміністрації Андрія Балоня та керівника патронатної служби Сергія Шевченка підозрюють у хабарництві в особливо великих розмірах. 16 липня апеляційна палата ВАКСу розглянула скарги підозрюваних і прийняла рішення арештувати майно, вилучене у них під час обшуків за місцем проживання та роботи. Таки поділили на 4 райони Кіровоградську область. Верховна Рада підтримала проект постанови про те, щоб ліквідувати 490 районів в Україні і створити замість них 138 нових. Відповідно до проекту рішення, на Кіровоградщині утворюються Голованівський, Кропивницький, Новоукраїнський та Олександрійський райони. У розтраті майна вартістю понад 51 мільйон гривень підозрюють депутата Долинської міськради. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Слідчі встановили, що депутат, обіймаючи посаду директора Долинського комбікормового заводу, скористався своїм службовим становищем і розтратив близько 11 тисяч тонн зерна кукурудзи, переданої підприємству на зберігання. За даними Open Data Bot, директором заводу раніше був депутат Долинської міськради Микола Черкун. Наразі підприємством керує його дружина Олена Черкун. Нагадаю, минулого тижня понад 30 ошуканих жителів Долинського, Петрівського, Бобренецького, Устинівського і Новгородківського районів влаштували пікет під комбікормовим заводом. Люди, які орендували елеватори підприємства для зберігання зерна, вимагали повернути майно. Тоді до пікетувальників ніхто не вийшов. Більше сотні жителів Кіровоградщини вчора долучилися до тисячі інших небайдужих із усіх регіонів країни під Верховною Радою, аби не допустити змін до закону про мову. Його ініціатором став скандальний нардеп від «Слуг народу» Максим Бужанський. Парламентарі планували скасувати обов'язковий перехід російськомовних шкіл на українську, а також норми про викладання не менше 80% предметів державною. Взяли участь в акції в Києві, в акції на захист державної мови, оскільки запропонований законопроект – це наступ на нашу державну мову. А в умовах, коли йде війна, і в тому числі інформаційна, захист нашої державної мови – це є захистом України. Нову редакцію «Слуги народу» планували розглянути в день 30-ї річниці ухвалення Декларації про державний суверенітет України. П'ятий президент та лідер опозиції Петро Порошенко вважає, влада не випадково обрала таку символічну дату. Не тільки наші воїни на фронті, віддаючи життя, боронять українську землю. Тут ми з вами кожен день і кожну годину маємо захищати українську державу. Участь у мітингу на захист української прийшла і молодь із російськомовного середовища. Організатори кажуть, це більш ніж показово. Активісти закликали чинити опір з російщенню України та вимагали не чіпати українську як основну мову навчання в школах і університетах. Справа і проблема не в російській мові. Росії не потрібна російськомовна Україна. Росії потрібна знищена Україна.
Їй не потрібна жодна Україна. І ми маємо чинити цьому опір. І те, якою мовою ми розмовляємо, якою мовою читаємо книжки, якою мовою здобуваємо освіту, це є наша атака на агресора. Це є наш захист. У Верховній Раді законопроект відхилили, втім, учасники мітингу заявили, готові вдаватися до акції протесту за найменшої спроби наступу на мову. Олена Данилишин, телевізійні новини CBN. Кавуни і дині на вміст нітратів перевірили фахівці Держпродспоживслужби області. Зразки продукції відібрали на критому ринку в Кропивницькому. Відбираємо кавун середнього розміру, який відображає всю партію продукції. Продавчиня Наталія Шинкаренко отримала партію кавунів і динь зранку. Констатує, люди ще побоюються купувати ранні баштанні. 700 кілограм я привезла арбуза і півтони дині. Буває, навіть покупателі приходять, спрашують, що качественно, я роблю ксерокопії. Якщо, наприклад, купили арбуз чи там диню, ксерокопію даю, в руки дала їм і вони уходять, щоб потім не було неприятності. Там. Мало ли, що має щось з'їсти, а скаже на диню, на арбуз. У цьому сезоні фахівці ще не фіксували завищеного вмісту нітратів у динях і кавунах. Проте у разі порушення допустимої норми до реалізації не допустять усю партію продукції. Якщо вміст нітратів відповідає нормам, то продукція вважається доброякісною і вона допускається в реалізацію. Виписується експертний висновок. Експертні висновки обов'язково повинні знаходитися до кінця робочого дня у підприємця. Відібрані на ринку зразки тестують у лабораторії за допомогою реагентів і спеціального обладнання. Дослідження триває кілька хвилин. Його результати вносять в електронну базу. Тут кавуни 10 грам і 50 грам алюмокалівих квасців. Ми їх перемішуємо і занурюємо електроди. І концентрацію. Міряємо концентрацію. Вміст 4,1 мг на кілограм, при нормі 60 мг на кілограм. Дослідження показало, вміст нітратів не перевищує норму. Відтак продавцям надають дозвіл на торгівлю. Покупцям, які сумніваються, фахівці Держпродспоживслужби радять вимагати у продавців належні документи. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Йому 48, їй 53, і сьогодні вони молодята. Через 9 років Тетяна нарешті погодилася вийти заміж за Володимира. Вінчалася пара у православному храмі апостолів Петра і Павла в селі Першотравневе Долинського району. Він, герой АТО, прийшов у військовій формі. Вона, та, хто чекала на нього і молилася весь час, у синій сукні. Слава тобі, Христе Боже! Такого віку люди час вінчаються частіше. Чому? Тому що вони до цього прийшли. Розуміння, що шлюб должен дійсно благословений Богом. Молодь в цьому бачить ще поки традицію. Після вінчання молодята оформили свої стосунки за цивільним законом. У присутності рідних поклялися одне одного любити і бути підтримкою до віку. Коханий мій, я буду з тобою в радості. Я буду з тобою в радості. Не залишу в горі. Не залишу в горі. Все життя. Все життя. Мій чоловік. Мій чоловік. Ми щасливі, я думаю. Син нареченої Анатолії разом із дружиною Наталією про весілля дізналися вранці. Це і несподіванка, і в той же час це радісно, тому що ми раді, що вони узаконили дійсно свій шлюб. Сюрприз молодятам у вигляді весільної арки, ведучих і фуршету влаштувала голова Долинської спілки учасників АТО-захисник Лідія Кобилинська. В організації задіяна наша спілка. Безпосередньо ми між собою скидувались коштами. Потім волонтерська організація ГОРС та волонтери Долинщини. Ну і небайдужі люди, які зголосилися допомогти, тобто підтримати. Наречена Тетяна каже, погодилася вийти заміж за Володимира, коли дізналася про його важку хворобу. Дізналася, що в нього рак 4-ї стадії вже. Просто Вова вже давно мені предлагав і одружитися, і обвінчатися. Ну, просто якось я вважала, що ми в возрасті вже ми. Ну як, може і так бути. Дітки взрослі вже.
вже онучки є. А потім, коли дізналася, то я сама йому предложила. Попереду на Володимира чекає другий курс хіміотерапії. Тетяна вірить, те, що взяли шлюб перед Богом, дасть йому сили боротися з недугою. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. Ось так у руках ювеліра Ролана Золотарьова з Кропивницького народжується нова срібна каблучка. Таких за своє професійне життя виготовив майже 1000. Дизайни зазвичай унікальні, втім, найбільш цікаві повторює на прохання клієнтів. В цих лепесточках це все будуть маленькі камні, дуже маленькі, 1,25 мм. Здесь їх, ну, ви бачите, багато. Плюс тут ще будуть камні і великий камінь зверху. Професію ювеліра чоловік обрав для себе ще 30 років тому, одразу як повернувся з армії. З тих пір не пошкодував про свій вибір. Констатує, ремесло підходить не усім. Слід бути уважним і терплячим. Мені дійсно дуже повезло в житті. Я знайшов себе в самому початку, скажімо так, трудового пути. І вже 30 років, і воно мені не те, що не надоїдає. Я представити собі не можу себе без цього всього. Вот я сейчас работаю с одним единственным выходным, и то он мне как бы лишний. Ролан працював ювеліром і за кордоном. У Кропивницькому майстерню і крамницю відкрив 15 років тому. Коли підріс син Ростислав, справа стала сімейним бізнесом. Тепер і Золотарьов молодший має власну невеличку майстерню. Убираю лишний метал, щоб вона мала таку форму, як повинна бути. И все, и вот просто из всех там 30 деталек просто потом собирается все в кучу. Професією ювеліра Ростислав зацікавився ще з 14 років. Каже, в Україні бракує навчальних закладів, де можна отримати якісну освіту з фаху. Тож, якби в дитинстві не приходив у майстерню до батька, навряд чи б продовжив його справу. Зараз ера, наверное, YouTube, Instagram, ти можеш знайти по любой профессии что угодно. Куча мастеров, у каждого свои секреты. Ты можешь, если у тебя есть желание, ты изучишь любой вопрос, любой процесс. Поэтому научиться чему-то сейчас не проблема. Диплом нужен тебе просто как в довесок. Попри те, що батько і син захоплюються різними напрямками, Золотарьов-старший любить масивні вироби, а молодший виготовляє мінімалістичніші прикраси, обидва не сидять без діла. Втім, констатують, конкурентів чимало, тож постійно у пошуку нових технологій і нових дизайнів. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. За даними синоптиків, у суботу, 18 липня, переважатиме погода з мінливою хмарністю без істотних опадів. Вітер північно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 24 до 29 градусів тепла, вночі 12-17 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 26 до 28 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.